профорієнтаційний фестиваль у Миколаївському університеті, створення софтбольної команди регіону. Новини на UA Миколаїв, студії Валентина Гурова. Вітаю! Профорієнтаційні консультації, інтерактивні презентації факультетів та спеціальностей. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся День відкритих дверей – Могилянський профіфест. Надія Морозова навчається в 11 класі у Чаківської загальноосвітньої школи номер 4. Дівчина закінчила художню школу і хоче поступити до факультету комп'ютерних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили, аби створювати комп'ютерні ігри. Це буде якийсь класний проєкт, якщо з'єднати моє творче минуле і сучасні технології. Я гадаю, що, мабуть, зможу створити якісь допоміжні проєкти або якісь цікаві ігри для сучасної молоді. Я займалася, але тільки на папері. Я гадаю, що в мене буде достатньо часу, щоб навчитися вже програмувати на комп'ютері, на ноутбуці або телефоні. Юлія Бринза навчається в 11 класі у загальноосвітній школі села Зміївка Херсонської області. Дівчина цікавиться історією, тому хоче навчатися саме на цій спеціальності. Я визначилась з предметами, які мені потрібні, щоб здати ЗНО. І я буду тут вчитися, я думаю. Мені сказали, що я можу працювати і в музеях, і в архівах. Тому я думаю, що спочатку треба закінчити. Деканка економічного факультету Олена Філімонова розповідає майбутнім абітурієнтам про спеціальності їхнього факультету. Свої сили у роботі за кордоном, будь ласка, це саме для вас. Якщо ж ви більш націлені на роботу саме у фінансових відділах і підрозділах підприємств, тоді фінансовий менеджмент. Ганна Нор, директорка навчально-наукового інституту післядипломної освіти Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Говорить, Могилянський профіфест проводиться вдруге. Його мета – допомогти школярам визначитися з майбутньою професією. Можна спробувати себе у ролі лапароскопічного хірурга і зробити лапароскопічну операцію в навчальній хірургічній операційній. Можна спробувати себе у вигляді фармацевта і розробити якісь ліки або подивитись, як їх розробляють, подивитись біологічну лабораторію. Можна спробувати себе у вигляді юриста і попрактувати в залі суду. Сьогоднішня переважна більшість школярів – це дуже такі заорганізовані батьками діти. І через те, що в них надзвичайно мало вільного часу і проблем мало у наших дітей, вони в принципі нічого не хочуть. І це головна проблема сьогоднішніх абітурієнтів. Тому ми проводимо цілу масу заходів для того, щоб виявити потенційні можливості у дитини і зорієнтувати їх на ту професію, яка їм потрібна. В організації заходу взяли участь співробітники Миколаївської обласної служби зайнятості. Розповідали підліткам про професії, які користуються найбільшим попитом. Зрозуміло, що на сьогоднішній день великий попит саме в робітничих професіях, тому що більшість молоді їх не обирають. Але варто звернути увагу на те, що також великою конкурентоспроможністю користуються це айтішники, також філологи, безпосередньо економісти і так далі. Ну, тобто ті професії, які потребують спілкування із людьми. У нас є активні програми, які допомагають безпосередньо зорієнтуватися у створенні резюме і проходженні співбесіди із роботодавцем. Тобто, якщо молодь боїться проходити співбесіду або не знає, як правильно вказати професійний досвід у резюме, ми можемо допомогти. За інформацією Ганни Норт, у Миколаївському профіфесті взяли участь 600 майбутніх абітурієнтів з Миколаївської, Херсонської та Кіровоградської областей. Учасники заходу могли відвідати більше 10 локацій в університеті. Олександр Грей, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У дитячому софтболі планують створити об'єднану команду із Південного регіону. Колектив буде представляти і спортсмени із Миколаєва. Про це стало відомо під час практичного тренінгу семінару. Тетяні Сивак, 17 років. 4 з них дівчина займається софтболом. Розпочинала у Миколаєві. Спортсменка розповідає, після того, як команда розпалася, встигла пограти у різних містах України. Потім ті, хто залишилися ігроки, ми перейшли до Києва та виступали за їхню команду. Але потім після зборів збірної України не
мене взяли до тренера цієї команди, яка більш сильніша. Ще недавно, ось осінню, ми виграли Кубок України, зайняли перше місце, отримала майстер спорту. Ось уже також друге місце на чемпіонаті України, це лише за 19 років. Софтбол – це різновид бейсболу. Основні відмінності – майданчик у софтболі майже вдвічі менший. Відповідно, менша дистанція між базами суперників. Розмір м'яча, навпаки, більший у софтболі. Зараз цей вид спорту на Миколаївщині представлений лише секцією у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі «Атлант». Нещодавно виник задум створити конкурентоспроможну дівочу команду, яка б виступала на чемпіонаті України «Ю-13». У цьому році ми плануємо створити дівчачу команду, яка буде змагатися на всеукраїнських змаганнях. Ця команда буде створена з дівчинок нашої школи та шкіл близлежащих районів. Тобто це буде така маленька збірна південного регіону України. Окрім дівчат з Миколаєва, команду планують комплектувати спортсменками з Одещини. У спортивній залі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади відбулося знайомство та перше спільне тренування. З Одещини приїхали 4 софтболістки. Президент бейсбольного клубу «Одеські моряки» Валерій Врадій каже, софтболу не вистачає популярності, тому створення об'єднаної команди – найкращий варіант для популяризації цього спорту в Україні, зокрема на півдні. Зараз, на даний момент, зараз, на теперішній час, я вважаю, що нам треба об'єднуватись. Мало дітей. Ми тільки їх набираємо, але знову ж таки, трошки мало дітей. І об'єднана команда – це, звичайно, дуже добре. Це ігровий досвід, це командний дух, відповідальність. Ми тільки за. Домашні ігри майбутня команда може проводити у Миколаєві. Також на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант». Майданчик оглянув віце-президент бейсболу і софтболу України Василь Кисіль. Перше бачення – це очі стали трошки більше, все добре. Гарантувати не буду, але дуже буду сприяти, щоб змагання декілька або одно у цьому році тут відбулися. Директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант» Іван Кулін не на камеру розповів. Поле для софтболу необхідно добудувати, зробити штучне покриття та нанести розмітку. У подальших планах – побудувати на території школи комплекс, де можна було б розміщувати команди-суперниці. На цьому в мене все. Наступний випуск дивіться на початку години.